Параграф 14. Кочові народи українських степів 10-13 століття, Крим у складі Візантійської імперії. Великий кордон із давніх давен територією сучасної України проходив великий кордон між лісостепом і степом, між осілим і кочовим, слов'янським, і тюркським, православним та юдейським і мусульманським світами. Проте цей кордон не розділяв народи, а завжди був відкритим для контактів та взаємодії: торгівля, набіги, обмін дарами, військова служба, шлюби. Від загибелі хозарського каганату і становлення Русі України середина X століття до 30-х років XI століття там переважали печеніги, потім на короткий час торки, а від 50-х років. 11-го до першої третини 12-го століття половці. Печеніги, торки, половці не мали організованого державного утворення та не були етнично або релігійно одноманітними. Вони не претендували на території осілого населення лісостепу. Проте їх господарське життя не могло розвиватися без необхідних товарів, які виробляли осілі народи, а також рабів. Для їх здобуття кочовики здійснювали набіги на сусідні держави Русь, Україна, Угорщина, Візантія. Печеніги. Печенігу були Союзом племен, що утворився в результаті поєднання кочовиків тюрків із сарматськими та угрофінськими племенами. Походження назви союзу племен дослідники пов'язують з ім'ям його першого лідера, племінного ватажка Беча. У першій половині 9 століття під тиском тюркських племен, огузів, більшість печенігів переселилася в місцевість між річками Емба, Урал та Волга. Це призвело до конфлікту печенігів із хозарами. До речі, переселення змусило печенігів відмовитися від усілого способу життя та освоїти кочовий. У 90-х роках IX століття хозари об'єдналися з торками та завдали печенігам нищівної поразки, що призвело до нового переселення печенігів. Союз племен прорвався через хозарський каганат і вирушив у бік північного причорномор'я. Під час переселення печеніги витіснили інші кочові племена, зокрема угрів, і на 150 років осіли на теперішніх українських землях між Доном та Дунаєм. Наблизившись до кордонів Русі України, вони стали володарями величезної степової території та мали значний вплив на події у східній Європі. У 915 році Печеніги вперше вступили в контакт із Руссю Україною, а з 920 року їхні відносини стали ворожими. Війна між ними зі змінним успіхом тривала до 1036 року. На початку 11 століття серед печенігів стався розкол. Одні прийняли іслам, а інші вирушили за Дунай та перейшли в підданство Візантії. Візантійці хотіли зробити з печенігів охорону кордону федератів, проте їхні відносини з Візантією не склалися. Спалахнула війна. Протягом 40 років печеніги набігами наганяли жах на жителів імперії. Із 1087 до 1091 року візантійці зазнали кількох великих поразок. Імператор Алексій Комнін був змушений звернутися по допомогу до всіх християнських країн Європи. Проте реальну допомогу Візантія отримала від нових володарів при чорноморських степів Половців. Спільними зусиллями візантійських і половецьких військ, 29 квітня 1091 року печеніги були вщент розбиті в битві біля Левоньона неподалік Константинополя. Описуючи розгром печенігів у цій битві дочка імператора Алексія Комніна, анна зазначила, що цілий народ, який налічував не десятки тисяч, а перевищував усяке число, із жінками і дітьми повністю загинув у цей день. Незважаючи на такий погром, печеніги залишалися важливою воєнною силою на Балканах. Під час Першого хрестового походу європейських рицарів печеніги захистили імперію від пограбувань, уже як союзники Візантії. Остання згадка про Печенігів пов'язана з їх походом на Візантію в 1122 році разом із половцями і берендеями, які зазнали поразки в боротьбі з князем Володимиром Мономахом. Перейшовши Дунай, військо кочовиків почало спустошувати придунайські землі. Проте, у вирішальній битві, візантійцям вдалося розгромити кочовиків за допомогою найманих загонів вікінгів варягів. Торки на початку XI століття до кордонів Русі України докотилася нова хвиля кочовиків. У давньоруських літописах вони згадуються як торки. У візантійських хроніках узи, у творах східних авторів Гузи-Гузи. -гузи. Ще в X столітті в племенах торків стався розкол, причину якого деякі дослідники вбачають у прийнятті частиною їх ісламу. Ті, що прийняли іслам, їх називали туркменами, захопили передню Азію на чолі з ханом сельджуком та утворили державу сельджуків. Яка ледь не знищила Візантійську імперію і завдала поразки хрестоносцям, що намагалися закріпитися в Палестині. Інші, що залишилися язичниками, рушили в степи Східної Європи. Уперше про них згадується в руських літописах 985 року, коли вони виступали союзниками Володимира Великого під час його походу на Волзьку Булгарію. У 1049 році торки вторглися на території колишніх Кочовищ-Печеніїв. У 1055 році торки були розбиті на річці Сула військом князів Ярославичів. Частина торків осіла в басейні річки Рось та вступила на службу до київських князів. Центром їх володінь було місто Торчеськ, Торськ тепер Кагарлик. Прагнення отримати заступництво Києва посилилося, коли за Волги і Дону прийшли більш сильні претенденти на степові пасовища половці Кумани, які нещадно винищували суперників. Через навалу половців припинилося сполучення Русі України з Тмутораканським князівством а також було закрито торговий шлях до Візантії. У середині ХІХ століття торки разом із залишками орд Печенігів та інших кочовиків утворили союз чорних Клубуків. Ставши васалами київських князів, вони охороняли південні кордони Русі України, брали активну участь у міжусобицях на боці київських князів. Торки були винищені під час монгольської навали першої третини 13 століття. ПоЛОВЦІ Одночасно з торками на історичній арені з'явилися половці. Цей народ залишив глибокий слід в історії не лише Русі України, а й інших держав Східної та Південної Європи, Африки, Малої Азії. Назва Половці не була самоназвою окремого народу. Так називали їх у Русі Україні. Уперше руські літописи згадують половців у 1055 році. Коли вони на чолі з ханом блушем уклали мир із Русью Україною, а вже в 1061 році прийшли половці перший раз на руську землю воювати, це було перше зло на руській землі від поганих безбожних ворогів. Загалом літопис згадує 46 великих нападів половців на Русь Україну за майже 200-річне співіснування. Перші зіткнення з половцями для руських князів були невдалими. Після тривалого перемір'я розпочалася велика війна 1993-1117 років, у якій руські князі здобили перемогу. За поруку їх успіху були об'єднання для спільної боротьби і наступальна тактика. Потреби захищати свої оселі і сім'ї позбавила половецьке військо рухливості та сприяла перемозі руських князів. Розпочався новий період русько-половецьких відносин, що характеризувався участю половців у міжособній війні руських князів, яка спалахнула з новою силою другій половині 12 століття та укладанням русько-половецьких династичних союзів. Розділившись на два ворогуючі табори Мономаховичів і Ольговичів, князі вели непримиренну боротьбу один з одним. На боці Мономаховичів виступали свої погані чорні клубуки, Ольговичі спиралися на половців. У другій половині 12 століття ситуація в степу змінилася. У половецькому суспільстві розпочалися процеси об'єднання племен, розбитих Володимиром Мономахом. Посилилося східне угрупування половців, центр якого був розташований у течії річки Сіверський Донець. Серед донецьких половців з'явилася яскрава особистість хан кончак, який об'єднав усі половецькі землі. У 1172 році спалахнула нова війна половців із руськими князями, що тривала 20 років. Хан кончак у 1176 році розгромив дружини руських князів поблизу ростовця. Ця перемога стала останнім великим успіхом половців. Через кілька років київський князь Святослав Всеволодович здійснив кілька успішних походів у степ, завдавши відчутної поразки кончаку. Відомою подією цієї війни став похід 1185 року, Новгород Сіверського князя Ігоря Святославича, описаний у слові о полку Ігоревім. Після розгрому Ігоря половці майже припинили напади на Русь-Україну, обмежуючись участю в міжособній війні Галицько-Волинських князів. Походи 1202, 1208, 1219, 226, 235 років. У 1234 році кочовики востаннє напали на Київ у складі війська князя Ізяслава. На початку 13 століття частина половців прийняла християнство. фактично, половці змішалися з населенням Русі України. У першій половині 13 століття половці, як і руські князі, зазнали тяжкої поразки в боротьбі з монголами. Проте на цьому історія половців не завершилася. Значна їх кількість переселилася на Угорщину і Болгарію, де вони перетворилися на вагомий чинник внутрішнього життя. Половці навіть ставали правителями цих держав. Навала монголів вплинула на половецький етнос. Частина половців переселилася в далекі монгольські степи, частина на середнє поволжя у Волзьку Болгарію, а частина на нижнє Поволжя. Основна частина половців залишилася все ж таки на місцях своїх кочівель, хоча їх і витісняли монголи, що тут оселилися. Розгром монголами половців призвів до масової появи половецьких рабів на східних ринках. У мусульманських країнах тюрків рабів-мамлюків дуже цінували за хоробрість, тому вони нерідко ставали особистими воїнами правителів. У Єгипті мамлюки-половці захопили владу та заснували власну династію, яка проіснувала до 1811 року. Часи правління мамлюків відзначені піднесенням господарства та культури Єгипту. Половецьке населення, що залишилось у степах Східної Європи, поступово поглинуло монголів. Згодом половці взяли участь у формуванні кримсько-татарського народу. Руські князі і половецькі хани не тільки воювали, але й підтримували тісні династичні зв'язки. Слід зазначити, що шлюби з кочовиками були не менш поширеним серед бояр і дружинників. Ще раніше військова верхівка Русі України почала ріднитися з тюркськими родами. За оцінками істориків, майже половина знатних родин Південної Русі має тюркське коріння. Першим традицію спорідненості з половцями розпочав син Ярослава Мудрого Всеволод. Він у 1068 році одружився з дочкою Половецького хана, яка відома під ім'ям Анни Половецької. Його син Володимир Всеволодович Мономах усе життя воював з половцями, проте втретє одружився з половчанкою та одружив двох своїх синів із половецькими дівчатами. У 1108 році Георгія Юрія Долгорукого, майбутнього засновника Москви з дочкою хана Аепи Есеневича. і в 1117 році Андрія Доброго, Волинського, з онукою Тогорхана. Половецькі красуні стали матерями і бабусями багатьох руських князів. Юрій Долгорукий мав від Половецької княжни 12 синів, зокрема Андрія Боголюбського. Із половчанками були одружені син Ігоря Святославича, Галицький князь Володимир Ігорович із дочкою хана Кончака, київський князь Рюрик Ростиславич із дочкою хана Билука. Князь Данило Романович, сам одружений з дочкою хана Котяна, одружив одного зі своїх синів із дочкою Половецького хана Тегака. Онук Ярослава Мудрого, двоюрідний брат Володимира Мономаха, князь Чернігівський і Тмотороканський Олег Святославич, був одружений з дочкою Половецького хана Осолука і мав від неї чотирьох синів. Його онуком був князь Ігор Святославич, головний герой слова о полку Ігоревім, який у юні роки разом із поганими брав участь у погромі Києва 1169 року. Сам Ігор Святославич був одружений з онукою Юрія Долгорукого, дочкою Ярослава Осмомисла, знаменитою Ярославною, прадідом якої був половецький хан Аєпа. Як бачимо, у жилах руських князів текла кров не лише варягів, але й половців, тому багато воєн і набігів, описаних літописцями, насправді були звичайними родинними суперечками. Візантійські володіння в Криму в X-13 столітті. Володіння Візантійської імперії у Криму окреслювалися територією Боспоро, колишнє Боспорське царство і Херсонеса та його околиць. Степові райони Криму опанували кочовики. Головними заняттями населення візантійського Криму були землеробство і скотарство. Від кінця X століття Боспор перейшов під владу руських князів та отримав назву Тмутороканське князівство, яке було розташовано на перетині великого торгового шляху з Європи на схід. Під владою Русі України боспоряни продовжували займатися своїми традиційними промислами. У 1094 році Боспор знову перейшов під владу Візантія. Тмутораканське князівство зникло з політичної карти Європи. І початку 12 століття Боспор номінально входив до складу Трапезунської імперії, а на початку 14 століття став Генуейською колонією Воспро, яка проіснувала до 1475 року. Херсонес упродовж X-XIII століття був найбільшим містом Кримського півострова. За підрахунками істориків, його населення налічувало близько п'яти тисяч жителів. У центрі міста розташовувалася головна торговельна площа, яку оточували храми і найбільш багаті громадські світські споруди. Центральна вулиця міста мала ширину до шести метрів. Формально візантійські імператори зберігали владу на південному узбережжі Криму до монгольського завоювання 1239 року. У результаті походів монголів 1277 і 1278 років повністю занепали Херсонес, сугдея судак та ряд інших міст. Зрештою, ці території перейшли під владу торговельної республіки Генуя, яка заснувала свої торговельні колонії на узбережжі Середземного і Чорного морів. Її головною колонією на Чорному морі стала кафа Феодосія. Генуесці панували тут до 1475 року. У той час, як південне узбережжя Криму в x 12 столітті, було під безпосереднім управлінням Візантії, гірські та передгірські райони, де проживали племена готів та аланів, сарматів зберігали самобутнє життя. Ці племена стали союзниками федератами Візантії, захищаючи Херсонес від степових кочовиків. Мішане Гото Алана Грецьке населення Кримського передгір'я управлялося. Стратигом Херсонської феми використовувало грецьку мову як офіційну та сповідувала християнство після розгрому в 1204 році Константинополя хрестоносцями Кримська готія або князівства Феодоро, яке постало наприкінці 12 століття, зажило самостійним життям.